Ця целебрація завдяки Слову Божому освітила нашу віру в Воскресіння. Правда, що стала дорогою, важкою дорогою, котру ми чули в Старозавіту, з епізоду, який ми чули про збір за жертви померлих. Все Божественне відкровення – це плід діалогу між Богом і Його народом, а також віра в Воскресіння, пов'язане з цим діалогом, який супроводжує в дорозі народ Божий в його історії. Не дивує це, що так велика таємниця надлюдська, як Воскресіння, запрошує всіх паломників, всіх часів, аж до Ісуса Христа. Він може сказати: «Я – Воскресіння і життя». Чому ця таємниця не розкрита повністю, але стає актуальною, справді стає актуальною. Євангелія, котру ми чули, поєднує в собі історію про смерть, про порожній гріб, що є кульмінацією всього шляху Ісуса, подія Воскресіння Христа, який відповідає на пошук Божого народу, на пошук кожної людини і людства. Кожен з нас є запрошений, щоб приєднатися, щоб увійти в цю подію. Ми покликані стояти перед Христом, Ісуса, як Марія, як жінки, як сотник, щоб слухати крик Ісуса, Його останній подих. А потім тишу. Цю тишу, яка поширюється на всю Велику Суботу. А далі ми покликані піти до гробу, щоб побачити великий камінь, який є Risorto non è qui. Щоб також почути: Він воскрес, немає Його тут. Він нам відповідає, Він є фундаментом, є скелею, не в переконливих словах людської мудрості, але в слові живого Христа і Воскресіння. Це те, що проповідує святий Павло, Христа розп'ятого і воскреслого. Якщо Він не воскрес, наша віра є порожньою, є несуттєвою, але Він дійсно воскрес, Він є Воскресіння. Тоді наша віра є повна правди і вічного життя. Rinnovando la tradizione, noi oggi offriamo il sacrificio eucaristico in suffragio dei nostri fratelli. Ми відновлюємо традицію і сьогодні жертвуємо цю Євхаристію за наших братів, кардиналів і єпископів, які померли протягом цих останніх 12 місяців. І наша молитва збагачується почуттями, спогадами, подякою за цих людей, за їх свідоцтво, за людей, яких ми зустріли, з якими ми розділяли службу в церкві. Багато з їхніх облич є присутні в нас, але вони споглядають на Небесного Отця, який є повен милосердної любові. І разом, дивлячись Небесного Отця, також
через заступництво Марії. Просимо, щоб вона нам допомагала відкривати новий Єрусалим.